Далі розповім вам про українку Дар'ю Білодід, яка вже вдруге виграла чемпіонат світу із дзюдо. Спортсменка змагалася у ваговій категорії 48 кілограму. У фіналі 18-річна дзюдоїстка зуміла перемогти 24-річну Фуну Тонакі із Японії. Про високі спортивні досягнення юної українки детальніше у нашому наступному сюжеті. Дар'я Білодід стала наймолодшою дворазовою чемпіонкою світу. Тогоріч у віці 17 років дівчина здобула золото на чемпіонаті світу із дзюдо. А вже 2019-го повторно ще раз підтвердила свій титул, вигравши чемпіонат у Токіо. У фіналі Дар'я боролася з японською спортсменкою Фуною Тонакі. Дівчина зізнається, що хвилювалася, адже це вже її четверта зустріч з цією суперницею. Я дуже хвилювалася, тому що я знала, що вона на мене дуже сильно готується. І весь рік вона ціленаправленно на мене готувалася. Вона стояла в парі з дівчиною, яка важить 72 кілограми. Неабияк хвилювалися і тренери юної спортсменки. Адже з дитинства за спортивними досягненнями доньки стежать її батьки. Звісно, переживаю. За кожне технічне дійство, за все переживаю, сліжу. Тобто, ну, у нас дуже сильна взаємозв'язь. Тобто, так же і Даша чувствує, що десь щось не так. А переживати цього року було через що? У неї вже було до цього два наказання за пасивністю. Даша провела бросок і залишилась минута 38 до окончання зустрічі. Даша минуту йшла в захват, а останні 38 секунд почала уходити від боротьби. Тобто в дзюдо за це можуть наказати. Утім, Дар'я не засмучується, адже це привід ще раз попрацювати над помилками та краще підготуватися до наступних змагань. Я можу сказати, що трохи, можливо, не допрацювала, тому що це було видно у фінальній зустрічі, я могла відборотися краще. Але це добре, тому що зараз я знаю свої помилки і буду, звичайно, працювати якісніше над ним. Дар'я завжди наполеглива у своїх рішеннях. Батько дівчини впевнений, що такий характер у неї сформувався саме через заняття дзюдо, та не приховує і своєї заслуги в цьому. Все время вчиться, трудолюбие, все время нужно работать. Как только она пошла на тренировку, она как-то даже, ну, сама очень ответственна. Это, наверное, тоже зависит, може бути, від нас, то, що з дитинства заложили. Хочу подякувати всій Україні за підтримку, за те, що ви за мене вболіваєте. Також хочу подякувати своїм батькам, котрі завжди зі мною, котрі тренують мене. І цей результат – це, в першу чергу, їх результат. Наразі Дар'я відпочиває після важливих змагань, але вже думає про підготовку до нових поєдинків. Сподіваємося, що в майбутньому українська спортсменка прославлятиме свою країну на весь світ та здобуватиме нові найцінніші спортивні нагороди. Катерина Колосова, Михайло Зірба. Новини «Правда» тут.